Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити сливовий пиріг зі сливами. У мене сливи ось такі великі. Ось такі вони були. Я їх вже порозрізала. Ось такі вони величезні. Можете взяти венгерки, якщо маєте. Венгерки, то вони є тонші. Ой, вони не мають стільки м'якоті. І вони в мене дуже широкі, я їх порозрізала на половинку. Бо вони дуже грубі, я боюся, що вони не випечуться. Такий пиріг я печу кожен рік, і він є дуже і дуже смачний. Він надзвичайно смачний. Тому сьогодні я хочу показати його вам, і може комусь подобається, і ви теж його собі зробите для своєї сім'ї. Так, що нам потрібно? У мене 180 грам борошна. Сюди буду додавати сухі всі інгредієнти. У мене розпушувача чайна ложка і розпушувач я роблю сама, і в мене є відео про розпушувач. Я поставлю ссылочку внизу під відео, ви всі можете подивитися, як він робиться. Чайна ложка в мене розпушувача. Ванільки пакетик, тут 9 грам. Цукру 80 грам і щіпка солі. Тепер в мене тут 80 грам є масла. Такого кімнатної температури, щоб він був м'ягенький, і буде масло перетирати з борошном. Ось так його перетирати, як знаєте, як борошно перетирається з маслом. Оце так само буде в мене. Будемо робити таке пісочне тісто. Робиться пиріг цей надзвичайно просто. Тут ніяких складностей немає, він дуже просто робиться. І кожному то під силу зробити такий пиріг. Кожному. Не думайте, що от в мене не вийде. Він вийде в кожному, він є дуже і дуже простий. І дуже смачний. Так, перетерла борошно з маслом. Тепер сюди буду додавати одне яйце і замішувати тісто. Зараз нашою задачею є зібрати просто все тісто в один комочок. Ось дивіться, тісто все вимісилося, все зібралося в один комочок. І стало таке, знаєте, гарненьке, воно не липне до рук. І тепер його можна спокійно, нормально вимісити і придати йому таку форму, яку ти хочеш. Взяла ось таку форму, тортівничку, на неї застелила пергаментний папір. Було впевнено, щоб не думати, вийде, відстане, не відстане. Я завжди даю отак пергаментний папір, і все добре виходить. Наше тісто будемо розминати по дну і робити бортики по боках. Мої сливи будуть мати дуже багато соку, бо вони дуже такі багато м'якоті мають. І через що бортик обов'язково. Ось так рівномірно я розподілила по дну наше тісто і зробила ось такий височенький бортик. Буду висипати крохмаль на дно. Дивіться, я дала крохмаль на низ і тепер так щіточкою акуратно його, бо так рукою ви так акуратно не зробите, а щіточкою ось так можна гарно його розподілити по всьому низу. А крохмаль він дається для цього, що як назбирається дуже багато соку, знаєте, то крохмаль буде його тримати і він йому не буде давати так розвалюватися, як ви собі вріжете кусочок. То для цього дається крохмаль на низ, щоб він зібрав весь сік. І тепер наші сливочки будемо накладати отак по кругу. Спираючи на стінку, ось так викладаємо сливочки наші. Сливів в мене є 700 грам тут. То вже, знаєте, залежить від вашої посудини, від скільки там війде. Я буду накладати якомога більше. Якщо навіть мені забракне, то я ще докришу. Але зазвичай 700 грам мені вистачало. Бачите, яка краса виходить? І сливів, знаєте, не шкодуйте. Чим більше слив, тим воно смачніше виходить. Ось так, всі сливи я виложила. Бачите, як гарненько вони йдуть по кругу.
гарно все виглядає. І тепер у мене є цукор Пудра. і кориця. Я буду посипати чуть-чуть зараз, трошечки, а потім ще, як вони спечуться, я буду ще раз посипати. Отак трошечки, бо слива, ви розумієте, що слива є дуже кисла. Може, є в когось солодші сливи, але мої то такі добре кисленькі. Ось так виглядає мій пиріг зараз. І ставимо в духовку на 180 градусів 35-40 хвилин для випікання. Ось так мої сливи випеклися. Зверху я ще включала верхній чуть-чуть нагрів, бо вони в мене дуже тверді і вони не пеклися. Я чуть-чуть включила верхній нагрів, щоб вони трошечки, знаєте, так припекло їх. І взагалі ось так спікся мій пиріг і дуже гарненько виглядає. Зараз він устигне і будемо тоді пробувати. Так, мій пиріг вже трошки вистив, зараз будемо різати. Просто хочу вам показати, як він гарненько кругом випікся. Я його вже зверху посипала пудрою з корицею і зараз ще трошечки присиплю. Який гарненький виходить. А в хаті запах стоїть обалденний. Будемо різати. Ось так, дивіться. Зараз я положу на тарілочку, так буде ліпше видно. Ось дивіться, ніде сік не протік. І сік не стоїть так, що він, знаєте, що він аж хлюпає. Сухенький, гарненький. То він дуже і дуже гарний. Ось так виглядає мій пиріг всередині. Дивіться, гарний, сухенький, пісочне тісто, безподібний. Знаєте, я все кажу смакотіще. Бо то дійсно смакотіще. Я навіть не маю стільки слів, щоб описати, яке воно є добре. Воно дійсно смакотіще. Але в мене слива, бачите, в мене з цих великих слив. В мене не є венгерка. В мене така величезна та слива. І вона має от таку м'яку і трошки твердішу. І дуже добре. Бо якщо брати венгерку, наприклад, то вона, якщо вона така вже дуже м'яка, то вона може розлізтися в пирогові. Як спечеться. А ця безподібна. Дуже і дуже добра. Рекомендую такий пиріг спекти, бо дуже смачно є. Надзвичайно смачно. Я його печу 2-3 рази за осінь, бо ми так дуже багато не їмо мучного, то я його так, знаєте, не дуже то так наполягаю, щоб його пекти часто. Але хто любить, в кого діти маленькі, слухайте, то незамінна штука. Робиться дуже швидко і просто головне. Головне просто, тут немає ніяких складностей, ніякого такого, чого хтось не може зробити. Тут кожен може зробити. Тісто надзвичайно є просто робиться. А решта тільки сливу поставив, та й воно вже й готове. Пудра зверху дав з курицею. І смакота. Дуже смачно. Дуже смакотіще. Так що, кому сподобався сьогоднішній мій пиріг зі сливою, будь ласка, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал на нове відео. І до наступного цікавого якогось відео. Па-па!